61-й день війни. Харків продовжує потерпати від постійних обстрілів, що спричиняють масштабні руйнування інфраструктури та житлового фонду. Навіть у свято Великодня. Наш враг не прекращав обстріли міста Харкова. Ніч пройшла дуже неспокійно. Обстріли продовжались і в різних районах міста Харкова рвали снаряди, страдали люди. Сьогоднішній день теж не виключення, тому що є обстріли, район, как обычно, Северная Салтовка, Алексеевка, Пятихатки. Поэтому ситуация такая. Но несмотря на это, у нас вся инфраструктура работает, наши все коммунальные службы работают, работают в полном объеме сегодня. Вывозим мусор, подаем горячую воду, подаем холодную воду, ремонтируем, чиним, поэтому все службы работают. Та Харківщина продовжує триматися та нейтралізувати ворога. Так, за інформацією повітряного командування «Схід», оборона у Харківській області в день знешкодила винищувач Су-34. То, що стосується міста Харкова, сьогодні наші воєнні героїчні працюють, виконують свій долг перед Родиною і тим самим дають можливість сьогодні забезпечувати життєдіяльність міста Харкова. Были воздушные сирены сегодня с днем, и, знаете, это уже не хотелось бы к этому привыкать, конечно, но сегодня это в Харькове постоянно. Незважаючи на постійні обстріли та емоційну напругу, у місті продовжують розбирати завали, тушити пожежі та допомагати людям. У подальшому, каже Ігор Терехов, будуть співпрацювати зі спеціальними добровольчими батальйонами, які вже відновлюють інші населені пункти України. На сьогоднішній день ми вместе з волонтерами, наші всі комунальні служби, роботники МЧС, після того, як пройшли обстріли, після того, як можна туди заходити, після того, як зайшли мінери, ми розбираємо завали, ми все це робимо вместе з волонтерами. І, звісно, якщо з'являться такі добробати, то ми заінтересовані в плотному співпраці, тому що, к сожалению, враг наш, російський агресор, політ, знаєте, настільки хаотично, що завали возникают то в одной части города, то в другой части города. Поэтому как только образуются завалы, сразу же мы их разбираем. Поэтому, конечно, будем сотрудничать с теми добробатами, которые будут и которые с нами вместе будут разбирать завалы и делать город Харьков самым чистым городом. Тримають у чистоті та порядку і турботливі руки харківських озеленювачів, які регулярно у різних районах міста висаджують квіти, проводять благоустрій та слідкують за охайністю зеленого Харкова. То, что касается работников нашего зеленого хозяйства, да не только, и волонтеры тоже подключились. Мы высадили цветы в городе, мы делаем клумбы в городе. Это очень важно для настроения людей. Несмотря на то, что идут боевые действия, несмотря на то, что идет война, и несмотря на то, что российский агрессор развязал геноцид против украинского народа, против украинской нации, и в том числе харьковчан, мы высаживаем цветы, мы занимаемся уборкой улиц, озеленением, чтобы показать, что жизнь продолжается. И с таким верой в будущее, с такой верой в нашу победу, враг никогда не сможет сломить наш дух и никогда не сможет нас победить. И победа однозначно будет за нами. Так і самі містяни роблять все можливе для того, щоб місто виглядало доглянутим. Один із харків'ян майже тиждень тому самостійно висадив справжню алею сакур в одному із районів першої столиці. І керівник міста та його жителі підтримали хлопця. Уважаємо Ігор Олександрович, садимо в це час сакуру на проспекті Гагаріна. Вот. З Роганського мені передали безплатно саженці. Их там разбомбило, и они мне привезли, и я мечтал сделать аллею сакур, вот, и сейчас я это реализую. Вот так красиво будет выглядеть наш проспект. Більше того, перша столиця вже починає реалізовувати масштабні плани стосовно відбудови міста у майбутньому. У новому генеральному плані будуть враховані сучасні тенденції, передбачені нові технології для створення безпечних та комфортних умов для проживання харків'ян. Зараз ведеться активна співпраця з провідним архітектором Великобританії Норманом Робертом Фостером.
Вот только что я получил от него манифест, получил от него ответ. Завтра будет уже наша рабочая группа, которая создана, работать вместе с ними над возобновлением генерального плана, созданием нового генерального плана города. И однозначно мы будем строить идеальный город будущего. Однозначно мы построим его, и он будет самый лучший, самый красивый европейский город будущего. Марія Соловйова та Ігор Мартиненко. Харківські «Ізвістя».